переплетіння історії та кохання, неймовірні сюжети та таємниця романів. Про все це і не тільки сьогодні нам розкаже талановита українська письменниця Ксенія Заставська. Ксенія Заставська народилась і мешкає у місті Одеса. Закінчила економічний університет за спеціальністю банківська справа. Сценарній майстерності навчалася у драматурга Дмитра Костроменка. Видала 7 романів. У 15-му та 16-му роках представляла Україну на Вільнюському міжнародному книжковому ярмарку, де особисто подарувала свою книгу литовською мовою президенту Литви. Цього року переклала книгу відомої естонської письменниці та журналістки Імбі Паю, яка вийшла українською мовою, та особисто Ксенією Заставською була представлена на мистецькому арсеналі у Києві та у посольстві Естонії. Працює у координаційній раді по питанням кіно у міській раді Одеси. Отже, пані Ксенія, раді вітати вас у програмі «З перших вуст». З якою метою ви в Ужгороді цього разу і, власне, який це по рахунку ваш візит на Закарпаття? Доброго дня, дякую за запрошення. На Закарпатті я в четвертий раз. Раз порахувала. Вперше я була, коли тут проводили літературний фестиваль. Тоді мене запросили. І от з того дня я дуже люблю приїздити до вашого чарівного міста. Зараз я приїхала, тому що переклала словаччина. Мій роман – це роман «Талисман кохання», який спочатку вийшов російською, потім українською, литовською, угорською, словацькою, зараз готується польською. Тобто такі щасливі долі у цього роману. А взагалі я авторка 7 романів, і 2 з них в Литві саме вийшли. І завтра в мене буде презентація на кафедрі словацької філології у Ужгородському університеті. Там я теж представлю цей роман саме словацькою мовою. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше про цей роман. Цей роман про Литву. І події відбуваються в Литві і в Німеччині. Починаючи з 33-го року, мені так прийшло на думку, всі питають, чому я написала про Литву. Я тоді взагалі нічого не знала про цю країну. Я приїхала вперше тоді, хоча я дуже люблю подорожувати, і це моє хобі таке. І я приїхала, мене вразила Литва, і ми гуляли з донечкою містом, Вільнюсом, і почався такий рясний дощ. І ми зайшли до кав'ярні, я побачила пані, вона сиділа і так дивилася десь такого похилого вже віку, років 80. І я дивилася на її обличчя, на її вираз, на те, як ось вона спину тримала. І я подумала, напевно, в неї була тяжка доля. І виникла ідея роману. Тобто в мене ідеї всі приходять так, не звідки. Ваш фірмовий стиль називають коктейлем із хвилюючого і болючого історичного епосу та роману про кохання. Зокрема, і такою ж стала бурштинова сага «Талісман кохання». Розкажіть, як ви створювали взагалі цей роман? Створювався він доволі важко, тому що я нічого не знала про цю країну. Я просто тоді купила багато книжок, вони всі були англійською мовою, тому що там російської немає, литовської я не розумію. І я почала з легенд про цю країну. Потім я вже читала більш літератури, знайомилася з перекладною, дуже мало взагалі літератури було. І ось таким чином я писала цей роман. І нікого тоді не знаючи, я дуже хвилювалася, що менталітет десь буде не так, щось не так я зможу зробити. Фільми дивилися, дивилися багато литовських фільмів, щоб зрозуміти, які вони, яка це нація. І ось так створила роман. Потім були гарні відгуки в Литві, і він двічі перший раз, потім другий його видавали. Я хочу сказати, що коли я його представляла на міжнародному ярмарку, то до мене підійшла президент Литви Далігер Баускайте, і я подарувала їй цей роман особисто. Потім десь місяця за 3 отримала від прес-секретаря подяку за роман. Ця книга, навіть не задумовуючись, коли ви її писали, вона якби відобразила українське, так, сучасність українську. На жаль, я коли писала, я писала 10-го року. Я не знала, що події повторяться потім, як відзеркалля таке буде, в нас буде війна, і в нас такі самі будуть події. Я про це не знала. Можливо, тому вона стала такою актуальною і так ось
якось її перекладають, я гадаю. Але після цього роману в мене ще є три романи, які дуже схожі, схожі на тлі історичних подій. Всі там кохання обов'язково, тому що пов'язує всіх нас кохання. І моя мета, я дуже часто кажу, що я не розумію війни, я не розумію розбрат, міжнаціональні суперечки. Тому часто в мене, майже у всіх романах, різні національності, ось кохання між ними. Ви не тільки талановита письменниця, а ще й сценарист. Розкажіть про ваші нові сценарії, власне, що планується? Я хочу показати, що всі люди рівні на цій землі, і не може бути війн на цьому ґрунті. І цьому я присвятила сценарій «Щедрик». Він зараз вже... Він пройшов ще минулого року пітчинг, вже закінчений підготовчий період повністю. І просто чекають, щоб була зима, щоб розпочати зйомки, тому що там зимою починається. Всі питають, це про Леонтовича буде фільм? Я кажу, ні. Це буде фільм про маленьку дівчинку, яка як молитву співає цю пісню. Вона хоче завадити тому злу, яке було. І це події відбуваються з 38-го по 46-й рік. Я не буду розповідати про що, але працює над ним дуже талановита режисерка, буде його знімати. Сценарій ми потім переробляли з нею, я дослуховувалась до її думок. І гадаю, в неї є цікаві фільми, це Олеся Маргунець-Ісаєнко. І я чекаю, коли розпочнуться ці зйомки, я їй дуже довіряю в цьому. Головну роль буде грати українська акторка Наталя Васько, саме для неї я писала. І в мене, знаєте, взагалі є таке, я пишу під акторів. Можливо, це неправильно, але я так люблю наших українських акторів, актрис, і вважаю, що якось вони недооцінені. Мало їх знімають. І зараз в мене є сценарій, який вже теж пройшов пітчинг. І ми чекаємо, що зйомки розпочнуться десь наприкінці зими, на початку весни. І я його написала спеціально для вашої чарівної землячки Рими Зюбіної. Я гадаю, що Рима Зюбіна може грати будь-яку роль, від трагічної до комічної. Це актриса настільки талановита, я вважаю, геніальна актриса. І, на жаль, на превеликий жаль, дуже мало головних ролей. Там буде головна роль, там буде кохання, там буде дуже сильна жінка, але коли виник цей задум, я просто почула інтерв'ю Олексія Горбунова, це теж народний артист, і він так казав, каже, я хочу зіграти, чому завжди кохання, молоді люди, чому немає про людей мого віку. І я представила, я писала, я уявляла його голос, я уявляла очі Рими, її усмішку, це дуже важливо, і подумала, що це буде просто якась банальна історія, і перенесла на 80-ті роки, на явище, про яке майже ніхто не знає, тому я зараз називати не буду. Про нього ніхто ще не зняв кіно, ніхто не написав нічого, таке ганебне явище Радянського Союзу. І там буде переплітатися це ось і кохання, і дуже сильна особистість, жінка дуже сильна буде. Не хочу розповідати про що, але це буде Рима Зюбіна. І я гадаю, що буде чудове кіно, тому що Рима Зюбіна і Олексій Горбунов – це надзвичайні актори, які зроблять це кіно. Я так зрозуміла, ви надихаєтесь акторами і вже потім підбираєте їм ролі, так? Ви знаєте, мені іноді кажуть продюсери, що так не можна робити. Що треба писати, просто написати сценарій, а вони самі будуть вирішувати. Актори ж мають бути універсальними, так? Так. А я трошечки, можливо, неправильно, але тільки головні. Зараз є сценарій, в який я не бачила, хто і як будуть, це будуть серіали, тому що я розпочинала серіалю. І я їх не бачу, я не знаю, як. Який це вже режисер, продюсер вирішить.
А ось коли я писала «Межа забуття», називається цей сценарій для Рими Зюбіної, ви знаєте, я впевнена, що ніхто, крім неї, цю роль не зіграє. Там роль дуже важка, там жінка з такою долею, і там є якісь сцени, десь вона так, з такою іронією, з сарказмом щось робить, а десь дуже така трагічна доля її. І все це вона, я впевнена, що тільки вона може зіграти цю роль. Тобто ось таким чином я написала. Ви часто звертаєтеся до теми українсько-польських відносин, оскільки вона має пряме відношення, наскільки відомо, до історії вашої родини та предків. Так, розкажіть про це детальніше. Так, дійсно. Я з родини, де і мама. Це, ми, до речі, мій псевдонім. Це дівоче прізвище моєї мами. Вона з польської родини. І тато наполовину з польської. І тому мене завжди хвилюють ці польсько-українські відносини, і я так дуже переймаюся, коли вони погіршуються, починають згадувати якісь суперечки, завжди були якісь суперечки, але, наскільки я знаю від бабусі, як вже її немає на цьому світі, до речі, я їй присвятила зараз, я синопсис тільки сценарію або роману, вона під час війни ховала двох польських дівчат. Всю війну вона їх ховала від всіх. Їх розшукувала радянська влада. Я не знаю, чому вона про це не розповідала. Їх розшукували німці. І вона, ну, там, вони приїхали, коли її вже не було. І не могли розповісти про це. І є інтерес польського вже режисера. Я не знаю, я їду до Польщі ось у листопаді, побачимо, як це буде. І мені цікаві ці відносини. І я би хотіла показати, що люди, ось десь були війни, був розбрат, а люди дуже мирно жили. До речі, в Щедрику теж є польсько-українські відносини, україно-єврейські, тобто там три родини живуть дуже гарно, поки до них в їхню родину, в їхній будинок не приходить війна або якась влада, яка встановлює свої порядки. Тому я ось так, як в мене така, я наполовину україно-польська родина, мене цікавлять ці стосунки. І я хочу показати, що вони були добрі. Люди між собою жили гарно. Коли чекати все ж таки від вас нових романів? Ви знаєте, вчора, дякую за таке питання, вчора в мене була дуже цікава зустріч. Ви знаєте, у вас дуже цікаві люди, мені подобається приїздити. Я почула історію про Закарпаття. Цю історію я ніколи не чула і, гадаю, про неї ніхто не чув десь в Україні, можливо, в Словаччині чи в Угорщині. Я не буду розповідати, про що вона і яка вона, але мене вразило, і я вже розумію, який це буде сюжет. Я не знаю, чи то буде сценарій, тому що фінансування кіно – це дуже складно в Україні. Або це буде роман, я знаю точно, що це буде, що цю історію я буду писати. Зараз вже готовий роман, я хочу його перечитати, має таку інтригуючу назву «Сповідь поганої дівчини». Я не буду розповідати про що, але це вона не така погана. Її зробили життя, певна, це 90-ті роки, і як вона потрапила у складні такі певні складні обставини. І перша назва була «Чорне на білому», а потім ми вирішили так назвати «Сповідь поганої дівчини». Коли вийде, це початок вже наступного року, тому що я була дуже зайнята сценаріями, складний пітчинг. А і ще на пітчингу пройшов ще один сценарій, там теж польсько-українські стосунки, і він про ДІПІ. Про це теж ніхто не говорив, але на пітчингу він пройшов. Це був 11-й пітчинг Держкіно, ось тільки зараз. Але потім такі сталися неприємності, скоротили переможців. Тобто спочатку об'явили, всіх переможців було два тури, потім скоротили. І один мій сценарій, актриса, якби не війшов, тому що тільки ті, які зайняли два місця чи три. А «Межа забуття», де головну роль буде виконувати Рима Зюбіна, він пройшов. У будь-якому випадку він буде. І я сподіваюся, що колись і актриса буде, бо там теж цікава історія.
А найближче я зараз повернуся додому і буду писати про Закарпаття. Пані Ксенія, дякую вам дуже гарно за зустріч. Бажаю вам, аби ви швидше реалізували свої проекти і ми швидше їх побачили. Ну а з вами ми побачимося вже у наступній програмі «З перших вуст» і до наступних зустрічей.